Цю картоплю, вирощену без мінеральних добрив у Гощанському районі, їстимуть хворі у лікарнях навколишніх районів. Фермер Олег Поліщук не тільки її виростив, а тепер і продає у лікарні. Загалом моє господарство з цього року на лікарні має продати десь біля 15 тонн картоплі, десь біля 10 тонн капусти, 15 тонн бурячка і 15 тонн моркви. Він працює без посередника, бо цьогоріч разом із колегами-фермерами утворив кооперацію «Волинський екологічний продукт». Тепер під цим брендом місцеві виробники овочів напряму продаватимуть вирощене до державних установ. Їхня ціна на чверть менша, ніж у посередників. І обласна лікарня, і міська лікарня, госпіталі, і в районах ті лікарні, які є, з нового ж року вже розпочнуть цю продукцію збувати і давати школам, а також дитячим садочкам. Нижче від ринкових цін – це добре, каже головний освітянин міста. Але про те, що із наступного року посередники витіснять фермери, не чув. Нагадує про тендер. Я вже запрошую Волинський екологічний продукт подати заявку, оформити відповідні документи, коли на сайті вісника державних закупівель ми оприлюднимо наші пропозиції, хай подають документи і беруть участь в тендерних закупівлях. Подавати заявки на участь у тендері можна буде уже із наступного місяця. Фермери впевнені, виграють його вони, а не перекупники. Посередники для нас, для фермерів, дають дуже занижені оптові ціни, дуже занижені. Тому для нас краще привезти здати сюди, ніж здати оптовим посередникам. А я думаю, що лікарні також виграють в тому, що ми їм здаємо, тому що посередники нас беруть за дешево, а їм здають за дорого. А так вийде якесь таке середнє зважене. А ще фермери задумали продавати держустановам не тільки овочі, а й м'ясомолочну продукцію, теж під брендом «Волинський екологічний продукт». Ціну обіцяють, як і на овочі, дешевшу. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, новини Рівного.